Микола Стороженко, Олесь Соловей та Василь Чебаник. Всі вони стали героями картин Романа Петрука у творчому доробку під назвою «Портрети сучасників». Він майстер художнього зображення людського образу у фарбах. Його портрети заворожують та надихають. На виставці представлено 26 робіт, на яких зображені колеги художника, його викладачі, друзі та рідні. Відкриття виставки відбулося після урочистої посвяти першокурсників у Спудеї Острозької академії. Сьогодні дуже рада бути на виставці Романа Петрука. Це унікальна людина, унікальний художник і дуже хороший портретист, мабуть, один з найкращих портретистів сьогодні Київської академії мистецтв і взагалі школи Стороженка, тому що сьогодні ми бачимо такі дуже психологічні образи на картинах. Роман є учнем Миколи Стороженка, відомого художника, з яким хлопець працював до останніх його земних днів. Свого вчителя луцький митець згадує з особливим трепетом в душі та відзначає, що саме Микола Андрійович вплинув на його становлення як художника з власним авторським стилем. Роман є знаним портретистом. І Микола Андрійович, так як він, крім того, що малював, як художник, він ще писав есеї до своїх творів. Він тут зображений з цим пером, з Христом, який є в його вертикалію, і в стилістиці наближений до українського бароко. Художник каже, для того, щоб писати картину, її потрібно відчути. Творчість Романа можна охарактеризувати таким чином, що всі образи дуже задумані і по-різному передані. Тобто, якщо ми дивимося на образи дітей, вони безпосередні, вони щирі, ніжні, вони такі, як мають бути діти. Якщо ми дивимося на старших людей, зокрема, образ вчителя Миколи Андрійовича Стороженка, образ батьків, образ Олеся Солов'я, образ різних акторів, вони серйозніші, вони глибші, психологічніші. І в кожному портреті відчувається своя історія. Виставка Романа Петрука «Портрети сучасників» діятиме в мистецькій галереї Острозької академії до кінця вересня. Наталія Веляник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.